Особисто мене взагалі хвилює моя держава. Якщо так розібратись, подивитися на наших людей, ну, розумні люди. От, від багатьох, наприклад, доводилось чути такі слова, що чому ми погано живемо? Бо самі винні. От. Ми не тих вибрали і так далі, і так далі. А що ж нам заважає? Таке складається враження, начебто нам всім не заважає чи то рішучості, чи то впевненості в собі, ну навіть важко сказати чого. Ну, для прикладу, взяти так, кого ми вибираємо? У нас абсолютна більшість, чи переважна більшість у Верховній Раді – це багатії. Це мільярдери і так далі, і так далі. Ну, скажіть, як кажуть, намились. Відомо абсолютно, що перший мільйон, ну, весь світ про це знає, перший мільйон, як правило, украдений. То що ж виходить, що ми кримінальних злочинців вибираємо до влади, щоб вони мали право, мали можливість вибрати закони для себе, які би прикривали їхнє злодійство. Ну, це ж, напевно, смішно такое, якщо би збоку подивитися. А нам же ж, як от не до сміху. Або взяти інше питання. Ну, от візьмемо, от як збудовані всі держави світу. Ну, хто полякам дав Польщу? Вони самі її збудували. Чи румунам Румунію, французам Францію. Вони самі збудували собі державу, вони самі нею керують. А ми? У нас до цього часу не було Верховної Ради Української. І ми про це якось, ну, не задумуємося навіть. То, а чи зможемо ми коли-небудь над цим задуматися? Над одним, над другим, над третім. Тобто тоді, коли ми йдемо на вибори. Ну, важко сказати. Народ весь дезорієнтований. От, скільки разів можна почути, от, коли питають, кажуть, ти за кого будеш голосувати? Або я знаю, там видно буде. І отак. Вона чи він збирається керувати державою. Це ж називається керувати державою, коли ми йдемо на вибори. Обрати ми тут повинні своїх патріотів, українців, які б любили одні одних, які б любили всіх нас. І нам взагалі-то найкраще би зараз підійшов вибори інститутом виборців. От, вибрали свою людину, допустимо, яка живе серед нас, у будинку. І він йде на вибори, він йде від нас. Але ми знаємо, що ми послали туди чесну людину, порядну людину, який не краде, ніколи нікого не обманює. І це буде, чи це буде будинок у Хмельницькому, чи це буде якийсь куток в якомусь селі. Це зібрати і цей інститут виборців, хай виборці прийдуть і проголосують. То це, ну тоді, в всякому разі, ці люди будуть зобов'язані знати, за кого вони голосують.